Проведення будь-якої святкової шкільної лінійки для учителів та учнів – процес хвилюючий і відповідальний. Потрібні не тільки сценарій, натхнення і бажання. Необхідне і обладнання, щоб було чутно усіх, хто виступає. У школах Великого Покровська воно купувалося за спонсорські кошти, що приносили діти і педагоги. Относительно музыкальной аппаратуры, действительно, чтобы школа стала не только местом учебы, но и местом внешкольного образования, проведения городских, школьных, внешкольных мероприятий, во все учебные заведения приобретается музыкальная аппаратура, которая будет использоваться во время первого, последнего звонка и других мероприятий. На початку тижня централізовано закуплене через систему «Прозоре» обладнання ще зберігалося у спортивній залі Покровської гімназії. До сьогодні його вже роздали по всім школам. Професійні мікрофони, стійки, якісні колонки дозволять не тільки на хорошому рівні проводити всі шкільні заходи, тепер можна і більш професійно займатися творчістю. Отличный радиомикрофон, он не шнуровой, значит, можно передвигаться дистанционно и говорить свободно. Вы часто вообще проводите какие-то мероприятия здесь в школе? Да, довольно-таки часто. Наша школа более активная, и мне это очень даже нравится. Новинка, будем испытывать, пробовать, нравится. Может, еще что-то закажем или что. Новеньке обладнання вивчають майже всі учні другої школи. Тут багато тих, хто добре співає і абсолютно не боїться сцени та великої аудиторії. І якщо школярам просто поки цікаво розглядати нові мікрофони, вивчати можливості колонок, то вчителі точно знають, що тепер проблем з проведенням шкільних урочистостей вже не буде. Я 30 лет в школе работаю, своего оборудования хорошего в школе никогда не было. Выкручивались разными музыкальными центрами, все, что можно из них выжимали. И очень обидно было, когда самые красивые такие хорошие мероприятия страдали из-за отсутствия хорошей аппаратуры. Теперь нас будут слышать все, будут видеть все, будем выступать, будем петь, будем проводить мероприятия различные. Сегодня на дискотеке попытаемся испробовать. Нове музичне обладнання з'явиться у всіх школах міста. Влада обіцяє і далі виконувати заявки керівництва навчальних закладів. І, можливо, в наступному році в покровських школах з'явиться те, про що тут навіть і не мріють.